Розпаківочка посилочки з інтернет-магазину «Аврора». Ну що, давайте відкривати. Так, ну що, відкриваємо. Я замовила багато всього цікавого, в тому числі і косметику. Коли була на офісі «Аврора», я була і в цеху, де збирають інтернет-замовлення. За цим так було цікаво спостерігати. І тепер, коли роблю такі інтернет-замовлення, якось по-іншому вони відчуваються. Так. Ага, ось таке тут класне пакування. І ось все моє замовлення. Так, погнали. Тут ось такі ватні диски, це завжди необхідне. Далі тут все дуже добре запаковано. Так, спершу це в мене ось такий шампунь від цього бренду Зія. Я не знаю, як правильно читається, але цей бренд за доглядом для обличчя мені дуже подобається, тому вирішила замовити від них шампунь. Та ось такий бальзам-кондиціонер. Ось такий тепер в мене комплект. Чи треба робити на це обзор? Пишіть про це в коментарі. Далі я замовила ось такий міст від Mermaid Good Girl. Це взагалі вже третій мій міст. Ось, подивіться, ось такий Light Blue, ось такий в мене є Sweet Sorbet і тепер такий Good Girl. Давайте спробуємо його нанести, який буде запах. Ну, знаєте, такий якимось квітками та фруктами. Дуже такий солодкий, мені загалом подобається. Просто обожнюю ці місти від Mermaid, не знала, де їх придбати, тому що мені ось ці два трапилися в воу-боксах, а тепер ці місти продаються в інтернет-магазині Аврора. Далі ще замовила ось такий пінцет і нашумівший тінт від Ловіт. Я його не могла знайти у себе в Аврора, тому замовила. Ну, казали мені, що він просто якийсь неймовірний, зроблю обов'язково огляд. І замовила я. Теж не менш нашумівший консилер Wonder Match від Eveline або Evelyn. Я не знаю, як правильно, але теж зроблю на нього огляд. Дуже цікаво. Це, напевно, 10-й відтінок. Так, 10-й. І теж замовила в інтернет-магазині Аврора. Я в шоці, що там продається косметика Eveline або Evelyn. Замовленням я задоволена, все прийшло ціле, ну, як і завжди. Аврора просто the best. Буду робити огляд на всі ці продукти. Ну що, ось таке у нас відео вийшло. Бувай!